подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Замість першого, другого та десерту президент цілий день спілкувався з журналістами на фудкорті, про що запитували. Замість допомоги жителі села на Черкащині оголосили війну центру реабілітації для людей з інвалідністю, чим не догодили. Бомби з джерела миру. Турецькі війська просуваються вглиб сирійської території. Чи спробує Захід зупинити Ердогана? Ідейний терор. Нападник на синагогу в Німеччині виявився ультраправим та антисемітом. Яка реакція влади? І поїсти, і поговорити. Президент Володимир Зеленський вже 10 годин спілкується з журналістами в оригінальному форматі. Усе відбувається на фудкорті, за столом, із наїдками та напоями. Які запитання лунають та чи до смаку пресі? Відповіді про це в матеріалі. Про цю зустріч стало відомо напередодні по обіді. На конференцію зареєструвалося понад 300 журналістів. Спілкування – неформальне. Місце зустрічі – фудкорт. Я в цілому. Добре. Супер. Радий всіх бачити. Класне місце. Класне місце. Я перший раз тут. Ми так тільки на картинках бачили. Прикольно. Медійників ділять на групи. За стіл до президента по черзі сідають до 10 журналістів. Найчастіше лунає запитання про ситуацію на Донбасі. Зокрема, проведення зустрічей у нормандському форматі. Ми готові на будь-яку дату. Ну, просто хоч неділя, тиждень, командировка. Мені все одно. Я готов. Тому я думаю, що у нас є можливість розмовляти з Російською Федерацією. У нормандському форматі, так, як ми хочемо закінчити війну. Я думаю, що в бувшій владі такого бажання, як у нас, такого потужного тиснення на це, я думаю, що все ж таки не було. Тому що ми готові говорити по телефону, в нормандському форматі, в Мінську. Я відверто кажу, хочете, давайте інший формат. Долучаємо до нормандського. Більше країн. Будь ласка, хто хоче. Однак не дипломатію єдиною. Ще один шлях до миру – введення миротворчого контингенту. Втім, розташувати його, за словами президента, мають на російсько-українському кордоні. Говорили про реформи в економіці, зокрема про ринок землі. За словами Зеленського, відкривати його потрібно. Втім, насамперед необхідно забезпечити пільгами фермерів. Якщо він буде працювати на цій землі, ще більше льготи має бути у того, хто зараз на цій землі працює, і він хоче її просто стати її власником. Він має, не знаю, мати як міжнародні відсотки кредитні. Ну, розумієте, да? Ми не продаємо іноземцям ні в коєму разі. Якийсь час ми повинні продавати землю тільки українцям, тільки. Коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити іншим. Говорили про подолання корупції. Журналістів цікавить, коли ж українці дочекаються обіцяних президентом саджань. Адже весна вже давно минула. Ми збираємо наради з правоохоронцями. У нас крайня точка зараз є. 1 листопада. Щотижня чи що два тижні ми збираємось на ці наради. Де я, не впливаючи, їх запитую, де результат. Де результат? Треба змінити то-то-то. Чекаємо закон про Генпрокуратуру. Зустрічаюсь з депутатами, кажу, нам потрібен цей закон. Реформа Генеральної прокуратури. А її нове керівництво особливо зацікавило журналістів зі США. Ще в липні під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Зеленський обговорив справу Байдена. Американці запитали, чи вважає Зеленський такі слідчі дії проти майбутнього кандидата в президенти США корупцією. Якщо це є корупцією, будь ласка, розслідуйте, будь ласка, об'єднуйтесь, будь ласка, заїжджайте. Але через це ставити якісь шантажі президенту Трампу чи там на будь-якому лідеру я не хочу. Я знаю, що цим завжди користуються лідери інших країн. Я людина інша. Я не хочу бути втягнутим до реально. Я розумію, що сьогодні я можу вплинути на якимись словами, я можу вплинути на вибір вашого чи американського народу. Я думаю, що це просто
Це несправедливо. Я не дуже радий тому, що це вийшло. Тому що я гадаю, що це трішечки підірває будь-які дипломатичні відносини. В цілому. Я думаю, що це неправильно. Говорили тоді президенти не тільки про Байдена, а й про європейську допомогу Україні. Після опублікованої стенограми виявилося, що Зеленський і Трамп хотіли б, щоб європейські партнери більше допомагали Україні. Однак опублікований документ стосунки з Німеччиною не зіпсував. Я розмовляв вчора з пані канцлером. У нас дуже гарні відносини. Ми зовсім не підіймали цієї теми. Я думаю, що ця ситуація, вона зрозуміла, я знаю, що вона знає, через що моя риторика була такою, я не хотів нікого образити, я сказав те, що я думаю, я завжди так роблю, я говорю те, що я думаю. А от публікувати стенограми переговорів із Путіним Зеленський відмовився. Прес-конференція президента триває з 10-ї ранку. Це найдовший медіамарафон у світі. Володимиру Зеленському вдалося побити 7-годинний рекорд президента РФ Володимира Путіна. Нове достиження мирове за українським президентом. Дякую. Ура. Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Медіамарафон президента Зеленського триває і досі. Кілька хвилин тому запитання від команди «Подробиць» нарешті змогла поставити і моя колега Ксенія Барвінанко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ксенію, вітаю, розкажи, що ти запитала і якою була відповідь. Тобі слово. Вітаю, Катю. Ну, дійсно, триває цей медіамарафон. Він вже поставив рекорд. Найдовша прес-конференція у світі. Ми ж чекали своєї черги понад 9 годин. Незважаючи на жорсткий таймінг, запитань було настільки багато, що подія дуже і дуже затягнулася. Говорив президент, окрім іншого, про тарифи, збільшення яких вчергове вимагає Міжнародний валютний фонд. За словами президента, зараз його команда намагається зробити все, аби плата за комунальні послуги не перевищувала певного відсотка від загального доходу однієї сім'ї. Щоправда, який максимум президент таки не назвав. Міжнародний валютний фонд, він, якщо бути чесним, він вимагає, щоб були ринкові ціни. Це більш справедливо. Так, ринкові ціни для нашої країни сьогодні – це збільшення збільшення тарифів. Але ви бачите, що у нас, починаючи з літа, ми почали зменшувати їх. Це і є. Це і є наша задача. Я говорив з Міжнародним валютним фондом і з нашим урядом, і ми домовлялись про одне. Дивіться, якщо навіть ми відкриємо дійсно ринок, і якщо у нас будуть ринкові ціни, ми з вами повинні домовитися. По-іншому не буде. Ми повинні домовитися, що відсоток від доходу сім'ї, відсоток повинен бути, ну, відсоток на комуналку, на сплачування комуналку, там будь-яких там комунальних тарифів, цей відсоток повинен зменшитись. Зараз вже стає зрозуміло, що прес-конференція триватиме мало не до середини ночі, адже понад 90 представників ЗМІ ще не встигли поставити свої запитання. Хоча загалом журналістів було майже 500. Катю? Дякую, Ксенію. Я нагадаю, Ксенія Барвіненко стежить за спілкуванням президента з пресою, яке триває вже понад 10 годин. Як повернути мир в Україну? Чи безпечна формула Штайнмайера? Та чим ЄС може допомогти? Такі теми порушували в Європарламенті. Дебати з українського питання відбулися у Брюсселі напередодні пізно увечері. Усе чула Олена Абрамович. Цього разу в Європарламенті йшлося не стільки про реформи в Україні, скільки про її безпеку. Кілька євродепутатів запропонували Брюсселю долучитися до мирного процесу на Донбасі і запросити до переговорів США. Хтось розкритикував формулу Штайнмайера, інші підтримали. Дуже добре, що вибори відбудуться після виведення військ. Деескалація надзвичайно важлива. Це сміливий крок президента Зеленського та всіх інших сторон конфлікту.
Про важливість деескалації говорила й Федеріка Могеріні. Вона ще раз нагадала позицію Євросоюзу. Саме Мінські угоди є основою для мирного вирішення конфлікту. І привітала останні кроки між Києвом та Москвою. Останнім часом ми спостерігали важливий розвиток у нормандському форматі та тристоронній контактній групі. Зустріч у Мінську 1 жовтня щодо формули Штайнмайєра – це крок, який, маємо надію, приведе до певного прогресу в імплементації Мінських угод усіма сторонами. Зараз Україна значно сильніша, ніж 5 років тому, зауважила Федеріка Могеріні. Завдяки реформам і в тому числі допомозі від Євросоюзу, який інвестував у нашу країну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Один із євродепутатів тим часом зауважив, не варто сприймати це за належне. Україна – жертва, але вона також повинна продемонструвати дії. Ми маємо нагадати всім українцям, що надали їм фінансову допомогу – 15 мільярдів євро. Ми були разом з ними на політичному і дипломатичному фронті. Вони ж, своєю чергою, повинні допомогти нам допомогти їм, відстоюючи свого президента. Обговорюватимуть ситуацію в Україні й міністри закордонних справ ЄС. На свою зустріч у понеділок вони запросили очільника українського МЗС Вадима Пристайка. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Втрати на Сході. Під час ворожого обстрілу на Донбасі загинув військовослужбовець об'єднаних сил, повідомили у Генштабі. Загалом німці сьогодні 13 разів гатили у бік наших бійців. Всупереч Мінським угодам ворог застосовував великокаліберну зброю, міномети, БМП та гранатомети у районі Авдіївки, Донецького та Золотого. Роль України у катастрофі літака рейсу MH17 розслідуватимуть Нідерланди. Таке доручення місцевий парламент дав голландському уряду. Чи можуть на щось вплинути результати цього дослідження, дізнавався Олександр Васильченко. Більше інформації про закриття повітряного простору на Донбасі в день, коли збили Боїнг, від слідства вимагали родичі загиблих. Тому парламент Нідерландів наполіг на додатковому неофіційному розслідуванні. Від самого початку, коли почалося розслідування цієї трагедії, родини загиблих людей почали ставити питання, чому повітряний простір в цьому районі не було закрито. Ми попросимо, щоб спеціалізовані слідчі органи провели таке розслідування, але воно не має жодного стосунку до тих процедур, які вже наразі здійснюються. Стив Блок зазначив, шкодує через те, що під час останнього обміну полоненими Україна передала колишнього командира ППО, так званої ДНР, Володимира Цемаха. Високо цінуємо те різноманіття контактів, що ми мали з Україною перед здійсненням обміну полоненими з РФ. І хоча Нідерланди хотіли побачити інший результат цього процесу стосовно пана Цемаха, але ми розуміємо, з якими об'єктивними труднощами зіштовхнулась Україна у цій ситуації. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко зазначив, притягнення до відповідальності винних у катастрофі – одне з головних завдань, над яким Україна, Нідерланди спільно працюватимуть. Але, на превеликий жаль, ця трагедія все ще з нами. Ті, хто винні в цій катастрофі, не притягнуті до відповідальності. І обидві сторони разом з нашими колегами з Австралії і з Малайзії ми працюємо над тим, щоб це нарешті справедливість була відновлена. 17 липня 2014-го Боїнг малайзійської компанії «Malaysia Airlines» здійснював рейс з Амстердама у Куала-Лумпур. Над територією Донецької області він був збитий ракетою з установки «Бук». Загинули всі 298 осіб, що перебували у літаку. У серпні того ж року створили міжнародну слідчу групу, до якої увійшли представники Нідерландів, Австралії, Малайзії, Бельгії та України. У липні 2015-го Росія заблокувала у Раді безпеки ООН пропозицію створити міжнародний трибунал з розслідування аварії MH17. Міжнародна слідча група офіційно оприлюднила свої результати, згідно з якими літак збили з ЗРК «Бук», привезеного на Донбас з території Росії. Суд над першими 4 підозрюваними відбудеться у березні наступного року. Олександр Васильченко, Геннадій Анікєнко. Подробиці телеканал «Інтер». Аби знизити тарифи на газ, необхідно провести повну перевірку діяльності «Нафтогазу». Депутати повинні створити тимчасову слідчу комісію, яка має проаналізувати роботу компанії та Андрія Коболєва на посаді очільника монополіста. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. За його словами, є 3 основні напрями діяльності «Нафтогазу», які потребують негайного розслідування. Перше. Прозорість тарифоутворення. Раз. І встановила чесний розмір тарифу.
Друге – діяльність «Нафтогазу». Третє – діяльність дочірних компаній, порушення ними законодавства, зв'язки з іноземними урядами, інтереси яких вони лобіюють. І врешті-решт ми добилися виконання обіцянки, які дають всі політики і всі партії протягом останніх 20 років. Зменшення тарифів на комуналку для населення. Кобилєв і «Нафтогаз» сьогодні повинні піти з української політики, з українського бізнесу, з української економіки. Бути чи не бути ринку землі в Україні – нещодавня заява прем'єр-міністра про те, що невдовзі можна буде скуповувати український чорнозем, спричинила дискусію у суспільстві. Більшість – проти. А от думку аграріїв дізнавалися наші кореспонденти. Загроза національній безпеці, занепад українського села, банкрутство середнього та малого аграрного бізнесу. Про такі застороги проти відкриття ринку землі сьогодні кажуть фермери. У Всеукраїнській аграрній раді запевняють, у документі про відкриття ринку землі, запропонованому урядом, є лазівка для іноземців. Постанова не заборонятиме купувати паї юридичним особам, за якими може стояти закордонний власник. Зрозуміло, що монополії завжди вони є тим давлячим ефектом на всіх. Люба монополія дозволяє видавлювати з ринка будь-кого. Тому ми проти монополій, купцем української землі повинен бути українець. Це обмеження фізична особа, це обмеження покупки землі в одні руки, це там 200-500 гектарів. Що одна фізична особа може купити 500 гектарів. Ввести великі податки на першу продаж землі. Ми повинні в першу чергу вернути довіру суспільства до державних інститутів, до прокуратури, до судів. Ринок так ринок, але давайте його робити поетапно. Як зробили всі країни, наші сусіди, на кого ми рівняємося? На поляків, на литовців, як вони зробили? На першому етапі фізичні особи, громадяни України, з одним українським паспортом, і певні обмеження. Минулого тижня аграрії навіть мітингували під стінами парламенту та виводили техніку на траси на знак протесту проти продажу землі іноземцям. Аби розставити крапки над «і», в аграрній раді пропонують провести всеукраїнський референдум. Головне, що ми почули від президента, це те, що законопроект урядовий, це не є на сьогоднішній день догмою. Тобто є якісь певні червоні лінії, які окреслив для себе президент України. І сьогодні також чув, що під час цього марафону, який він робив з прес-конференцією, він також озвучив, що ринок землі повинен бути в Україні введений поетапно. Питання відкриття ринку землі Верховна Рада має розглянути вже наступного пленарного тижня. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтер». Амбітні та цілеспрямовані. Завтра у Верховній Раді відзначатимуть Міжнародний день дівчат у рамках кампанії «Girl to Leader» в Україні. Організатори відібрали 40 учасниць із майже 500 кандидаток з усієї країни. Вони зустрінуться з амбасадорами кампанії в Україні та жінками-політиками. Для учасниць запланована пленарна дискусія, головне питання якої – чому жінкам необхідно долучатися до процесу ухвалення рішень на всіх рівнях та ставати лідерами. А також воркшопи, де дівчата можуть побути в ролі політика та виступити з пропозиціями щодо покращення становища жінок в Україні в різних сферах. Наша кампанія построєна і активно діє якраз для того, щоб у більшого кількості молодих дівчат, зачастую навіть дівчатки, маленькі у нас там по 14-15 років, участвують в нашій кампанії, взагалі, в принципі, посіяти ту мисль, що і успіх, і її щастя залежить іменно від неї самої. Центральним событием нашої кампанії є празднування Дня дівчатки, которая это Международный день девочек, это 11 октября. И WPL, послы WPL по всем странам организовывают эти праздники. И обязательное условие, что это должно проходить внутри парламента страны. Для того, чтобы вот поднять и интерес, и уровень этого мероприятия. И вот в этом году второй раз мы будем праздновать в парламенте Украины День девочек. Перепис населення в Україні запланували на кінець 2020 року. Про це повідомили у Держслужбі статистики. Триватиме перепис з 10 листопада по 23 грудня. Частково опитування проводитимуть дистанційно через інтернет восени наступного року. А вже у грудні зроблять обхід житлових будинків. На виконання усіх робіт у бюджеті планують передбачити майже 3,5 мільярди гривень. Головною метою перепису є кількісне уточнення населення. Адже тільки цього року з України виїхала 1,5 мільйона людей, заявили в уряді.
Брендовий одяг під виглядом секонд-хенду. Таку схему виявили слідчі Державного бюро розслідувань на Львівській митниці. Там, а також за місцем проживання службових осіб та за адресами підприємств-імпортерів, слідчі провели 40 обшуків. Брендовий одяг вартістю близько 400 тисяч доларів завезли без сплати належних митних платежів. Відомо, що з кожної партії держава зазнала збитків на суму близько 1 мільйона гривень. Загальний обсяг збитків наразі встановлюється. З країн Європейського Союзу на територію України такі товари переміщувалися партії. Це був брендовий одяг, який митники декларували за неналежними вантажно-митними деклараціями. Таким чином новий одяг ввозився на територію України як секонд-хенд. В Україні знову дорожчають ліки. За останні півроку ціни зросли вже на понад 10%. Експерти застерігають, незабаром можуть значно подорожчати і старі радянські препарати. Причина в судовому позові. Про що йдеться, дивіться в матеріалі. Купити ліки собі, чоловіку та ще лишити, бодай, щось на їжу. Для Галини Миколаївни кожне збільшення ціни, бодай, на кілька гривень – удар по сімейному бюджету. Купую для атеросклерозу. Багато дуже ліків. Для того, для серця. Багато дуже купують, то не перерахувати. Вся його пенсія і вся моя пенсія, і все те, що ми відклали на смерть, на пам'ятник, все це йде. Так що на їду дуже мало стараємося, щоб було на ліки. Щороку частка пенсії на лікування усе більшає. Вони як були 6 гривень, 7, то зараз вже 40, 45, 50, все рівно в 5-10 разів дорожче. Оцими радянськими користуюся теж. А ще дуже часто не можуть наїстись наші лікарі і наша медицина. Вони ті самі ліки дають інші назви. Гривня зміцнюється, а ціни на ліки з кожним місяцем лише ростуть. За останні півроку це мінімум на 10%. В загальному до 20% на рік. Це дійсно катастрофа, тому люди просто не лікуються, навіть не займаються самолікуванням, не кажучи про те, що звертаються за медичною допомогою. А ті 2 мільярди гривень, які так звані доступні ліки, це всього-навсього 2 мільярди гривень і 80 мільярдів з наших кишень, воно не грає жодної ролі. Незабаром ціни можуть піти вгору ще швидше. Усе через судовий позов щодо Курвалолу. Один із виробників намагається через суд отримати право на ексклюзивне виробництво цього радянського препарату. Монополізація іменно бренда Карвалол є необоснованою з точки зору закону в Україні і неоправданою з точки зору розвитку історії цього бренду. Поскольку, как стало нам известно в ходе рассмотрения дела, еще в советское время регистрационное удостоверение на производство Карвалола в Советском Союзе получили порядка 70 компаний. Судові процеси тягнуться вже не перший рік. Юристи застерігають, монополізація старих радянських брендів – небезпечний прецедент. Риск доволі понятен і предсказуєм. Это рост цен на лекарственные препараты под названием Карвалол. Если только один производитель будет выпускать эти препараты и будет единственным источником поступления этого продукта на рынок, то, соответственно, не будет никакой мотивации конкурировать, делать продукцию выше качества за низшую цену. Більше того, препарат успішно виробляють десятки компаній на пострадянському просторі, приміром, у Білорусі та Узбекистані. Якщо ж суд ухвалить рішення на користь одного з виробників, ціна Курвалолу може зрости у 2-3 рази, а разом з ним подорожчати і інші вже давно відомі препарати. Рішення Феміди очікують вже до кінця місяця. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Сьогодні у Запоріжжі попрощалися із Ігорем Маєвським, помічником командира літака Ан-12, який 4 жовтня здійснив аварійну посадку поблизу Львова. Тоді в авіакатастрофі загинуло 5 з 8 членів екіпажу. Подробиці далі. В залі прощання рідні та друзі загиблого льотчика. Ігор Маєвський жив і працював в Одесі та родом із Запоріжжя. Тут він народився, закінчив школу та почав займатися авіамоделізмом, кажуть його друзі. Родители работали на коммунаре и заставили его поступать на машиностроительный институт. Вместе мы с ним поступали.
Ну, он специально завалил первый экзамен. Специально завалил и все. И пошел до САФ. Ігор Маєвський був професіоналом. Он пролетал больше 40 лет за штурвалом. На всех самолетах, какие существуют. Он мастер. А что случилось? Африка, обидві Америки, Азія та Європа. Рідні кажуть, не було такого континенту, де б не літав Ігор. У роботі був відповідальним, інколи навіть суворим. Літав він літав по всьому світу. Іменно по всьому світу. От, а це він говорив, ну все, я вже останній місяць вже літаю, я вже буду сидіти вдома. Буквально перед вилітом, от він мені позвонив, сказав, що я в ноябрі буду. Ан-12 розбився 4 жовтня біля Львова. Летів з Італії до Туреччини і мав сісти на дозаправку. Чому не долетів до аеродрому якихось 1,5 кілометра, і досі невідомо. Дані з бортового самописця поки не оприлюднено. Він протягнув кілометр від населеного пункту, де можна було практично посадити, я думаю, самоліт. Які-то дороги там були, можна було на дорогу посадити. Но он утянул от города его. Вначале, как все думали, что не хватало горючего, там, был перегружен самолет, но это все неправда. В соцсетях мы уже потом узнали. Так что будем ждать, что нам скажут. Будем надеяться, что нам правду скажут. Поховали льотчика на одному із місцевих цвинтарів, поруч із батьками. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Сусідські війни. У селі Костянтинівка на Черкащині місцеві жителі і сільрада повстали проти реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. Селяни звинувачують заклад у захопленні землі, незаконному веденні господарства та будівництві. Представники ж центру всі звинувачення відкидають. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Крок за кроком на тренажері Павло вчиться ходити. У хлопця вроджений розсіяний склероз. Лікарі та рідні вже давно на ньому поставили хрест. У реабілітаційний центр у Костянтинівку його з Кропивницького привезли друзі. Хлопець запевняє, саме тут йому подарували друге життя. Я лежав уже на кроваті вдома і розумів, ну, я шага не мог ступити, що я погибав. Ні заробити, ні обходити себе не мог. Таких, як Павло, тут ще 18-ро. У когось вроджена, у когось набута інвалідність. У повсякденному житті їм допомагають волонтери. Більшість підопічних тут і живуть. Завгосп Ігор показує господарство. Мають і хлів, і город. Центр приватний, жодної державної підтримки немає. Забезпечують себе самотужки. Це іменно цих 11 соток, оце наша земля. Це узаконено зараз, на даний момент. Да, вон ворота поставили, тут у нас тим більше курів, це ж хазяри, там бички. Директор закладу і сам інвалід першої групи. Після того, як Сергій став на ноги, вирішив допомагати іншим. Приміщення центру колись було школою, а потім приватним розважальним закладом. У 2012 році чоловік його викупив і благодійним коштом створив центр реабілітації інвалідів. Розповідає, на початку і сільська влада, і громада сприймали заклад дружньо. Та за останні кілька років ставлення змінилося. Вони кажуть, що ну нема у нас якихось там ліцензій. Пишуть, ну там кажуть, що будемо писати до прокурора, пишуть нам всякі оці, пишуть в районну адміністрацію, ну створюють оці сходки села. Це чергові збори села. Громада вирішує долю центру. Більшість жителів Костянтинівки кажуть, поки центр не почав розширюватись, претензій до нього не мали. Тепер же перегородили парканом одну із стежок до електрички, завели господарство і взагалі захаращують земельну ділянку, яка належить громаді. Прийшли до них, хорошо, але дивимося, це не хорошо, а вони ще дужче забудовуються, що людям взагалі нема де прийти. Це роз. Завели худобу, центр село. Від імені громади сільський голова вимагає від центру знести всі надвірні споруди, перенести господарство за межі населеного пункту, прибрати техніку з двору та надати правостановлюючі документи на діяльність. Щоправда, голову підтримують не всі. Частина жителів Костянтинівки захищає центр. От привик мене так жити. А ти не знаєш? Бійтеся за Бога ще раз. Я боюся. Цей сусідський скандал уже докотився до районних чиновників. Вони перевірили заклад і підтвердили, центру потрібно терміново впорядкувати всі необхідні документи і перевести своє приміщення із нежитлового в житлове, щоб займатися господарством. Вони не оформили документацію належним чином, відповідно до законодавства. Про законодавство, закону України про регулювання містобудівної діяльності. Але сільська влада невгамовна. Після зборів голова повідомив, якщо центр не виконає заявлених вимог самостійно, це зробить громада. Реабілітаційний центр захищатиме свої права в суді.
Галина Кошко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаська область. Туреччина проводить воєнну операцію проти курдів. Анкара хоче звільнити від них зону в північній Сирії, аби відправити туди мільйони біженців із цієї країни. В іншому випадку Ердоган погрожує спрямувати біженців у Європу. Всі подробиці розкаже Антон Годліб. Операція «Джерело миру» триває повним ходом. Під прикриттям вогню артилерії та авіації турецькі війська перетнули кордони з Сирією і розвивають наступ на схід від річки Євфрат. Передові частини турків зіткнулися із загонами курдів. У районі місті Тель-Аб'яд почалися запеклі бої. Гуманітарна ситуація, що була непростою і до цих подій, загострилася миттєво. Турецькі ВПС бомблять і позиції збройних загонів, і житлові квартали. Тікати цивільним нікуди. Позаду загони сирійської опозиції, які в альянсі із Анкарою, попереду турецькі війська. У лікарні масово надходять поранені. Після обстрілу Туреччиною у прикордонних районах, таких як Сарікані і довколишніх селах, є кілька десятків постраждалих. Багато в тяжкому стані, і їх кількість зростає щогодини. Ми, як медперсонал, готові. За словами турецького керівництва, головна мета операції – створення зони безпеки на півночі Сирії. На думку експертів, користуючись плутаниною у сусідній країні, Анкара хоче вирішити курдське питання і ліквідувати цю загрозу. Від початку операції знищено понад 100 терористів. Мета цієї операції, як і всіх інших, що проводиться Туреччиною, полягає у сприянні територіальній і політичній цілісності Сирії. Єдина надія курдів – американці виводять свої сили з північної Сирії, прибираючи таким чином бар'єр між ними і турками. Білий дім, як і раніше, вважає, що його військовим у Сирії більше робити нема чого, але застерігає Туреччину від занадто різких кроків і погрожує економічними заходами у разі гуманітарної катастрофи. Я знищу їхню економіку, якщо це станеться. Я вже зробив це одного разу і впевнений, що Ердоган діятиме раціонально. Ви повинні розуміти, що вони воювали протягом багатьох десятиліть. Операцію Туреччини уже засудили країни Перської затоки, Європа і навіть Іран. Дамаск вимагає негайно припинити наступ і відвести війська з його території. Напевне, останнім союзником курдів на Близькому Сході залишається Ізраїль, який підтримує їх на протязі останніх півстоліття. Але з огляду на його власну ситуацію у сфері безпеки, цього разу Єрусалим навряд чи зможе їм допомогти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Скандал лише набирає обертів у справі про імпічмент. Конгрес викликає на допити держсекретаря Майка Помпео. Трамп заявляє, що скаржника підіслали демократи. А в соцмережах конфлікт довкола суперечливої реклами президента. Дмитро Онопченко про всі події та їхні наслідки. Тепер це вже офіційно. Джо Байден уперше з моменту запуску процедури імпічменту публічно висловився за відсторонення Трампа від влади. Заявивши на зустрічі із прихильниками у штаті Нью-Хемпшир, чинний президент зрадив Америку. Дональд Трамп порушив свою клятву, зрадив націю і скоїв дії, які тягнуть за собою відсторонення від влади. І для збереження Конституції, нашої демократії, наших основних цінностей, йому мають оголосити імпічмент. Він сам собі оголосив обвинувачення і сам собі виніс вирок. Втім, для цього вироку конгресменам все ж потрібні докази. І у пошуках фактів сенатори збираються допитати під присягою тепер вже ключового свідка. Главу Держдепартаменту Майка Помпео, який був присутнім під час телефонної розмови Трампа і Зеленського. Діючи на випередження і не чекаючи, поки прийдуть і по нього, віце-президент Пенс заявив, готовий опублікувати розшифровки і власних розмов із Зеленським. Каже, на українського президента не тиснув, навпаки, говорив про зміцнення підтримки, тож йому нема чого приховувати. У команди Трампа зараз цікава стратегія. Вони робитимуть заяви, публікуватимуть документи, які свідчитимуть на їхню користь. Втім, Конгресу не нададуть ані папірця, ані свідчення. І, як зізнався журналістам Дональд Трамп, для цього його адміністрація планує навіть звернутися до Верховного суду, попросити розсудити, чи правильно вони діють у цій ситуації. Ну і тут байдуже, яким буде вердикт. Головне – час виграти. Поки ж намагаються дізнатися, а хто написав скаргу на главу держави. І головне, яким чином він пов'язаний із противниками Трампа. З'ясувалося, що скаржник сам є демократом, переконаним демократом, і працює на одного з моїх опонентів, із яким я, можливо, буду боротися на виборах. Отже, все це шахрайство по відношенню до громадськості США і проти цілого світу.
Трамп переконаний, що скаржник сам нічого не чув, а отримав інформацію від когось в його адміністрації. Називає цю людину шпигуном і вимагає з'ясувати, хто це. І поки Конгрес не розслідуватиме і ці обставини, а тільки розбиратиметься в діях самого Трампа, він спілкуватися із законодавцями не буде. Адвокат скаржника, особу якого не розголошують, тримають у суворій таємниці, прокоментував ті слова CNN. Сказав, його клієнт не пов'язаний із жодним кандидатом, із жодною політичною партією. Мовляв, це людина, яка все життя на державній службі, більше того, працювала у виконавчій владі. Адвокат каже, байдуже, хто це? Втім, це питання є принциповим для Трампа і його команди, адже для них дуже важливо пов'язати цю людину із Джо Байденом. Його ж відкрито звинувачують і в корупції, у передвиборних роліках Трампа. Джо Байден обіцяв Україні мільярд доларів, якщо вони звільнять прокурора, який розслідував справу щодо компанії його сина. Цю скандальну рекламу відмовилося розміщувати в своєму ефірі CNN, але в інтернеті у неї вже більше 5 мільйонів переглядів. Штаб Байдена вимагав від Фейсбуку ролик видалити, але соцмережа відмовила. Формально сказали, керуються принципом свободи слова, але насправді, як пише преса, тримають нейтралітет. Адже ніхто поки не може спрогнозувати, витримає Трамп цей удар, чи все ж таки програє свій другий термін. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Правий терор, напад на синагогу та стрілянину в німецькому місті Гали влаштував ультраправий екстреміст Штефан Бальє. У маніфесті, який гуляє інтернетом, він заявив, що хоче вбити якомога більше іноземців, передусім євреїв. Силовики вважають цей документ автентичним. Тетяна Логунова далі. Чоловік у камуфляжі виходить з машини і відкриває вогонь. Це перші кадри нападу, які зняв на мобільний телефон один із жителів міста Гале. Вже потім стане відомо, що на шоломі в чоловіка закріплена камера. І він веде пряму трансляцію в інтернеті, стріляючи по воротах місцевої синагоги. У храмі повно людей з нагоди свята Йом-Кіпур. Служба почалася о 9:30, коли загриміли постріли, ми якраз читали Тору. Це десь за 2 години після початку. Почувши чергу пострілів, ми взагалі не зрозуміли, що відбувається. Хтось навіть сказав, ой, фейерверк. Наш хазан відреагував блискавично. На екрані з камер відеоспостереження він побачив озброєного чоловіка і наказав усім не підходити до вікон, а тікати в інші приміщення. Ми так і зробили, заблокувавши всі двері. До синагоги стрілець прорватися не зміг, тож кинув ручну гранату в бік єврейського кладовища. Застрелив перехожу, яка намагалася його зупинити, і поїхав далі до кіоску з шаурмою. Там убив ще одну людину і тяжко поранив двох. Те, що сталося вчора, це тероризм. За нашими даними, Штефан Б. мав на меті влаштувати бійню у синагозі міста Галле. Заарештувати чоловіка вдалося лише через кілька годин. У його машині знайшли 4 кілограми вибухівки. Нападника затримали по обіді у сусідньому містечку Ландсберг, куди він утік автівкою. Поліція встановила особу стрільця. Це німець Штефан Бальє, йому 27 років. Мешкав неподалік від Гале, сповідував ультраправі погляди. Знайомі розповіли журналістам, що чоловік був доволі тихим, майже ні з ким не спілкувався, увесь час проводив за комп'ютером. А батьки стрільця додали, у всіх своїх бідах, як-от відсутність роботи чи погана освіта, їхній син завжди звинувачував інших. Напад Бальє ретельно планував. На одному з правоекстремістських сайтів він опублікував маніфест. Написав, що веде расову війну і хоче знищити якнайбільше чужинців. Що ненавидить лівих мусульман, але найбільше євреїв. Німці приголомшені. Вбиті двоє людей. Неможливо осягнути, що таке сталося у мирний день, неподалік синагоги, де люди відзначали свято Йом-Кіпур. Я сумую разом з родичами і друзями загиблих. Я думками разом з людьми, що зазнали поранень. Ми повинні використати усі інструменти правової держави для боротьби проти ненависті, насильства і ворожнечі. Це день ганьби і сорому. Те, що в нашій країні, в країні з такою історією, відбувається напад на синагогу, повну людей у день великого єврейського свята. Викликає жах і огиду. Засудити цю боязгливу атаку недостатньо. Ми повинні чітко сказати, держава бере на себе відповідальність за життя і безпеку євреїв в Німеччині. Президент і канцлер відвідали церемонії вшанування пам'яті загиблих у синагогах. Ангела Меркель у Берліні, Франк-Вальтер Штайнмайер у Гале. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Ще десятки протестувальників заарештували у Лондоні. Кліматичні активісти спробували заблокувати роботу аеропорту Сіті. Чи вдалося їм це і як проходять масштабні протести групи «Повстання проти вимирання», розкаже Світлана Чернецька. За руки й за ноги протестувальників заносять до поліцейських автівок. Активісти не пручаються. Кожен із них розумів, що саме цим може закінчитися пікетування аеропорту. Мене арештували за злісне вторгнення на територію литовища. Я не проти арешту сьогодні. Для мене це буде вперше в житті. Але до цього я вже підписував петиції, писав своєму депутатові і зустрічався з ним. Все марно. Тож подумав, можливо, так нас почують. Таких, як Грем, тут сотні. Попри загрозу арешту, вони все одно прийшли і спробували заблокувати роботу литовища. Пробратися всередину протестувальникам не вдалося. Охорона аеропорту була готова до вторгнення. І від самого ранку в приміщення пропускали лише тих, у кого є квитки. Утім, найсміливіші видерлися на дах. Ми забираємо цей аеропорт. Він тепер належить повстанню. Уряду доведеться діяти. Причому зараз доки ще не пізно. Один із протестувальників виявився пасажиром рейсу до Дубліна. Перед злетом він піднявся з крісла і почав промову на захист клімату. Залишиться лише два покоління людської цивілізації, якщо ми нічого не змінимо. Поліція зняла чоловіка з рейсу та відрядила до відділку. Літак вирушив у рейс із затримкою. Сидячий протест влаштували на залізничній станції поблизу, а також під стінами литовища. Я тут заради своїх онуків та їхніх нащадків, а також заради всіх божих творінь. Наш світ прекрасний, і ми не виживемо без нього. Ми настільки нерозумні, що руйнуємо його й далі. Лондонський аеропорт Сіті – п'ятий за величиною в країні. І цією акцією екоактивісти привертають увагу до шкоди, яку завдають польоти. Організатори протесту – вже добре відома група «Повстання проти вимирання». Центр Лондона останні облоги вже третій день поспіль. Адже протести продовжують виникати стихійно. Усі поліцейські сили столиці кинули на роботу із екоактивістами. Довелося навіть просити підмоги у сусідніх відділків. У Скотланд-Ярді зізнаються, через це бракує часу на розслідування тяжких злочинів. Справді, поліцейські на кожному кроці. Для затримання одного протестувальника необхідно до 8 офіцерів, а за останні дні арештували близько 800 людей. Очільниця столичної поліції звернулася до кліматичних активістів у соцмережах. Якщо ви діятимете незаконно, ми вас арештуємо. Найімовірніше, ви потрапите до суду, а потім і за грати. А отже, матимете судимість. Акції повстання проти вимирання тривають не лише у Великій Британії, але й Німеччині, Франції, США, Австралії, загалом у 60 країнах світу. Протестувати активісти обіцяють 2 тижні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». 300 піц за годину на технологічній виставці у Сіетлі показали робота, який може замінити цілу армію справжніх піцайоло. Як працює дивомашина, знає Ольга Жадецька. Ось він, ідеально зосереджений, точний і охайний кухар майбутнього. Автомат чітко одна за одною змащує розкачані пластини тіста соусом та розкладає начинку. Потужність такого агрегату, здатного працювати без перерв і перекурів, 300 піц на годину. Щоправда, без допомоги людини йому не обійтися. Це перша система такого типу, яка повністю збирає піцу сама, від початку до кінця. Спершу тісто, потім соус, сир, нарізані складові, начинки. Єдине, чого він не робить, не вимішує тіста і не випікає. Відвідувачі технологічної виставки в Сіетлі із захватом стежать за роботою автоматизованого піцайоло і зауважують, його кулінарні витвори на смак не гірші за ті, що зійшли з рук людини. Чудово, справді дуже смакує. Я б взагалі не сказала, що це зробила машина. На вигляд доволі апетитно. Дайте нас скуштувати. Неймовірно вишуканий смак. Хрустка скоринка і начинка просто відмінні. Приглядаються до розробки і власники піцерій. Адже невтомний автомат на кухні – слушна нагода заощадити кошти та обслужити більше клієнтів. Тримаючи невеликий ресторан, ти завжди думаєш про якусь родзинку. Чим виділитися з-поміж інших, такий автомат дозволить нам конкурувати з більшими мережами, стати наймасштабнішими і грати на тому ж рівні, що й вони. І ми цьому дуже раді.
Винахідники робота впевнені, у їхнього діти ще велике кулінарне майбутнє. Адже тільки в Сполучених Штатах налічується 76 тисяч піцерій. І новітньою технологією вже зацікавилися потенційні покупці з усього світу. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.